Взагалі акція дуже уже стара, скажімо так. Вона започаткована була в 1986 році австрійськими скаутами. Це передріздвяна така акція. Тобто цей символ вифлеємського вогню, який був взятий на місці народження Христа, перед Різдвом ми його як символ розвозимо людям, які потребують цього, так? Які потребують цього тепла. І тим більше зараз Україна в цей час потребує цієї підтримки. І люди потребують якогось такого теплого вогника, теплого слова, теплого відчуття, скажімо так, єднання. І це символ єднання безпосередньо спочатку між пластунами, а потім вже в громади, в область. З року в рік традиція стає все більш поширеною. Ми приходимо до церков. В церквах люди беруть вогонь дуже масово і дуже багато. Вони також хочуть відчути це тепло, яке прибуло до нас у Вифлеєму. Також хочуть відчути мир, а хочуть, скажімо так, взяти цю частинку вогню і занести у свою хату, щоб цей вогонь обігрівав їхню родину.